Всім привіт! З вами Олег, і сьогодні у нас детальний розбір рейтингу покупця. Адже бачимо, що питань без відповідей залишилося багато. Що таке рейтинг покупця? Це новий зручний інструмент, за допомогою якого ви зможете оцінювати покупців і тим самим допомагати іншим продавцям розуміти, як працювати з тим чи іншим клієнтом. Рейтинг покупця складається з двох частин. Відсоток успішних покупок, той, що відображається відразу та розраховується за формулою, та критерії, які ви відмічаєте, залишаючи відгук. За допомогою них ви можете зрозуміти, що за клієнт перед вами. Чому критерії саме такі? Критерії ми сформували на основі коментарів про покупців, які ви залишали раніше. Про що найбільше писали, те і стало критерієм. Критерії будуть розширюватися та додаватися нові. Якщо вам не вистачає критеріїв, аби охарактеризувати роботу з покупцем, пишіть в блок інше. Ми будемо аналізувати ваші коментарі і надалі, щоб зрозуміти, яких критеріїв не вистачає. А що ж з коментарями? Всі попередні коментарі від продавців ви можете побачити в розділі «Клієнти». Всі майбутні коментарі ви залишаєте виключно для себе. Зрозуміти специфіку покупця ви зможете завдяки критеріям. Вони виводяться навіть якщо у покупця ще немає 5 замовлень. Залишаючи відгук, ви обираєте, чи дотримується клієнт домовленостей, забирає посилку, відповідає на дзвінки та повідомлення. Або ж навпаки, нічого з цього не робить. Що більше продавці залишають відгуків, то зрозуміліше, що за покупець перед вами. Тому не забувайте оцінювати кожного покупця. Чому коментарі не будуть публічними? Тому що критерії дають більше об'єктивної інформації, її легше сприймати і аналізувати. Натомість текстовий відгук – суб'єктивний і часом емоційний. Чому в рейтинг враховуються замовлення тільки за останній рік? Чи може людина змінитися за рік, а за 5? От-от, ми вважаємо нечесним те, що відгук 5-річної давнини може вплинути на обслуговування покупця зараз. Буває так, що кілька років тому не склалося з однією чи двома покупками. І по цих замовленнях відгуки залишили. А от про останні позитивні замовлення ніхто коментар не залишив. Ви ж самі знаєте, що відгук частіше залишають, коли щось не так. Тому давайте будувати співпрацю з покупцем на свіжих даних, а не тому, що було 100 років тому. Тож залишайте також і позитивні оцінки критерії, якщо все пройшло чудово. Покупці з яким рейтингом не будуть впливати на рейтинг продавців. Відгуки та відмінені замовлення від покупців з рейтингом нижче 20% не впливають на рейтинг продавця. Важливо, аби покупці мали точний рейтинг, змінюйте статус замовлення. Адже відсоток успішних покупок розраховується за двома показниками. Всі невідмінені замовлення та негативні відгуки про покупця. Також є покупці з рейтингом вище, ніж 20%, проте робота з ними була важкою. Їх відгуки також не впливають на рейтинг продавця. Є покупці з несформованим рейтингом, адже в них менше 5 замовлень за останні 365 днів. Так, якщо в покупця менше 5 замовлень за останній рік, то у нього немає рейтингу. Але всі критерії, які були залишені продавцями, будуть публічними, навіть якщо була лише одна покупка. Ви зможете побачити критерії по 3-4 замовленнях і зрозуміти, як краще працювати з конкретним клієнтом. А тепер давайте попрацюємо з рейтингом. Як залишити відгук про покупця? Переходите з замовлення на форму залишання відгуку. Вказуйте позитивний чи негативний досвід був з покупцем. Палець вверх чи вниз. А потім обов'язково додаєте критерії, які сподобалися чи ні в роботі з покупцем. Їх побачать всі ваші колеги. Профіль клієнта. При переході на профіль клієнта в розділі «Клієнти» бачимо всю інформацію про покупця. Кількість замовлень за останні 12 місяців. Кількість всіх замовлень та кількість негативних відгуків за 12 місяців. Критерії розміщуються нижче. Наразі у більшості покупців їх немає, вони будуть з'являтися по мірі того, як продавці будуть оцінювати покупців. Головне, не забувайте їх оцінювати. Аналіз вже існуючого рейтингу по критеріях на прикладі. У нас є покупець А, Б та С. Клієнт А має високий рейтинг 90-100%. Коментарів продавці не залишали.
При цьому зрозуміло, що негативних відгуків про покупця за останні 365 днів немає, адже розрахунок відсотка успішних покупок включає всі нескасовані замовлення та негативні відгуки про покупця. Клієнт Б. У клієнта високий рейтинг 50-90% та відмічені негативні критерії або є негативні текстові коментарі. Важливо звернути увагу на відмітки продавців, що саме не сподобалося в роботі з покупцем. Але слід пам'ятати, що даний клієнт хоч і вимогливий, та приносить замовлення продавцю. Клієнт С має низький рейтинг до 50% та багато відміток від продавців про складність в роботі. У такого покупця варто уточнити всі деталі покупки та максимально надати інформацію про товар. І пам'ятайте, якщо рейтинг даного покупця нижчий 20%, ми не враховуємо негативний відгук від нього у ваш рейтинг. І наостанок, чим більше покупців ви оцінюєте, тим легше вам і вашим колегам буде знаходити індивідуальний підхід до клієнтів. Покупці, в свою чергу, будуть бачити свої оцінки від продавців. В описі до відео залишаємо форму зворотнього зв'язку. У формі можна залишити побажання щодо критеріїв, яких вам не вистачає. Вдалого дня! Залишаємося на зв'язку!